Сьогодні після понад двомісячної перерви запрацювали дитячі садочки. На Сумщині відновили частину залізничних рейсів. У Сумському художньому музеї відкрили виставку до Дня захисту дітей. Вітаю, яким був цей день для Сумщини? Далі. 2,5 тисячі дітей – саме стільки прийшло до садочків Сум ранком. 1 червня вони вперше відкрили свої двері після закриття на карантин. Євгенія Токарєва побувала в одному з садочків, поспілкувалася з його вихователями і батьками. Сумчанка Людмила Іваненко забирає із дитячого садочка донечку та племінницю – обидві Софії. Дівчата навчаються у молодшій групі дитсадка «Райдуга». Я працюю, і ми з нетерпінням чекали на відкриття садочка. Дитина дуже любить відвідувати заклад, і для неї було це стресовою ситуацією, не відвідування садочка, не бачивши свого колектива. І ну, сьогодні ми були і збиралися, і йшли з задоволенням до садочка. Ви не боїтесь в умовах карантину? Такого страху немає. Сьогодні до цього садочка привели 11 дітей. Вихователі зустрічали їх на майданчиках, кожну групу окремо. Персонал був у масках. Батьків до приміщення не пускали, розповіла медсестра закладу Яна Руденко. В п'ятницю були зібрані довідки про те, що батьки працюють, і мама, і тато. Також були довідки, взяті довідки про те, що дитина здорова. І згідно вже цих довідок ми формували групи. У нас сформовано було вже попередньо 3 групи і складений список на цих дітей. Дітей ми приймали, ну, от ви бачите, в такому пункті, вимірювали температуру і згідно цього вписували дітей в журнал здоров'я і далі вже відправляли їх на групу. Зараз у садочку 3 групи. Одна з них працює з 7 до 19 години. До кожної групи окремий вхід, аби діти між собою не контактували, розповіла директорка навчально-виховного комплексу «Райдуга» Тетяна Кулагіна. Дітей повинно бути в групах до 15-20, а під час занять – до 10. Відстань між ліжками в спальних кімнатах, ну, де знаходяться наші дітки, десь до 1,5 метрів ліжка від ліжка знаходиться. За столом під час прийняття їжі дітки у нас харчуються і сидять по двоє. Не дозволяється малювати олівцями, тому що дітки приносять свої олівці або повинні використовувати лише свій олівець. Під час карантину, який зараз у нас є, оброблюються іграшки нашими вихователями, оброблюються іграшки 2 рази на день і обробляються ці іграшки за допомогою дезасобів. Також, за її словами, зранку тут протерли дезінфектором гойдалки, обробили павільйони. Євгенія Токарєва, Віктор Лапченко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Усього у Сумах 11,5 тисяч дошкільнят, розповіла начальниця управління освіти і науки міськради Антоніна Данильченко. З них саме сьогодні садки прийняли 2,5 тисячі дітей, відкрили 180 груп. Нагадаю, наразі ходити у садочки мають право дошкільнята, обидва батьки яких працюють. До садочка батьки мають принести довідки з місця роботи і про стан здоров'я дитини від лікаря. 2 нових хворих на коронавірус за минулу добу виявили на Сумщині. По одному у Ромнах та у Сумах. Про це сказав лікар-епідеміолог Сумського лабцентру Юрій Зелений. За його словами, обидві людини не контактували із раніше відомими хворими. Чоловік із Сум працює лікарем у Центрі учасників бойових дій. Зараз лікарі встановлюють коло контактних осіб у обох випадках. Захворіла жінка, 71 рік жінки цієї. Жінка незавідомо, що вона повернулася 22 травня з території Російської Федерації. Була організована і самоізоляція, під час якої в неї з'явились клінічні ознаки, і вона звернулася до свого сімейного лікаря. Другий випадок зареєстрований був в місті Суми. Захворів чоловік, якому 72 роки, він є медичним працівником установи. З анамнезу він нікуди не виїжджав за межі країни і прямого контакту із явним хворим він не мав.
За словами Юрія Зеленого, з початку появи COVID-19 в області зробили понад 6 тисяч тестів. Хворобу виявили у 170 людей, одужав 141 хворий, 4 померли. На Сумщині відновили частину залізничних рейсів у межах області. Першим сьогодні зі станції Суми о 7.12 від'їхав потяг «Смородини-Ворожба». Загалом через Суми ходитимуть 12 потягів. Мої колеги зустріли один із них. Це приміські каси. Працівники біля входу контролюють дотримання дистанції та вимірюють пасажирам температуру. Сьогодні зранку тут почали продавати квитки. Дотримуємося дистанції, пускаємо тільки при вимірюванні температури і дистанцію держимо на пероні, ви бачили, також розмежування у нас в залі очікування. До каси люди підходять, тільки вийшло два зайшло. Тобто, згідно у нас на вокзалі може стояти 12 чоловік зразу возле трьох кас, три каси працює. А ці люди вже з квитками чекають на потяг Люботин-Суми. Він прибув із Харківщини. Я їду зараз до батьків своїх. Дуже довго я не бачила свого батька. І їду зараз в місто Богодухів. Нарешті ми його дочекалися, тому що я дуже довго не бачила своїх батьків. І, на щастя, цей потяг приїхав. 85 кілометр. У нас там дачі. Не можемо ми доїхати, тому що у нас нема дороги туди. Дехто з пасажирів приїхав у Суми вранці, зараз повертатимуться додому. Це нормально, вагони чисті, хорошо. Проводники ходять, перевіряють білети, все як положено. Люди в масках сидять, все як додержуються. Як поїзда відмінили, я взагалі вдома був. А це вже, навіть сьогодні йшов на поїзд, навіть стежка травою заросла. Я взяв лікарства для паралізованого. І собі перевірити скриття робив, знімки зробив. Щодо потягів дальнього сполучення, наразі станцією Суми таких курсує два – номер 779 «Суми-Київ», що відправляється із Сум о 5.34, та номер 780 «Київ-Суми», що перебуває в Суми о 21.34. Тетяна Михайлівна купила квиток до Києва на 6 червня. Я їду в Київ до своїх дітей. Вони не приїжджали сюди півроку десь. Ціна – 269 гривень зараз туди доїхати, замість 170. Місто 170. Усього поки через станцію Суми з 1 червня курсуватимуть 12 потягів. Анна Книж, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. Рішення відновити рух залізницею у межах області та через неї прийняли під час засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у п'ятницю. Згідно з рішенням комісії, людей у потягах перевозять лише в межах кількості місць для сидіння, передбачених технічною характеристикою вагону. У разі поїздок до регіонів, де не послаблено карантин, дозволяється наповнення половини місць для сидіння за умови розсадки пасажирів з вільним місцем поруч, спереду і позаду. Не вважає порушенням роботу комісії по визначенню перевізників по вивезенню сміття директор департаменту інфраструктури Сумської міськради Олександр Журба. Так чоловік сьогодні прокоментував заяву до поліції про те, що учасники комісії не дотримувались карантинних обмежень, а саме соціальної дистанції. Я не вважаю, що це було порушення. А по-друге, приміщення обиралося тоді, коли був саме в місті розпал, це із коронавірусом, була постанова, були обмеження. І приймалося рішення, що взагалі в зв'язку з ковідом буде відбуватись конкурс чи не буде відбуватись. Тому, щоб не затягувати цю процедуру, я запропонував приміщення в департаменті інфраструктури, тому що по другим структурним підрозділам невідомо було, можливо буде проводити чи неможливо. Якби були порушення, був би протокол. Нагадаю, до поліції звернувся сумчанин Володимир Дворніченко, бо, на його думку, члени комісії не дотримувались дистанції та знімали маски. Коли патрульні приїхали на місце, порушень не виявили. Тоді чоловік написав заяву до поліції, поскаржившись на бездіяльність патрульних. За словами речника Нацполіції Сумщини Володимира Крупицьких, заяву у поліції зареєстрували. Зараз проводять перевірку викладеним фактам. Міністерство охорони здоров'я звернулось до виробника протиепілептичного препарату «Сабрил». Таку відповідь на наш запит надав міністр охорони здоров'я Максим Степанов щодо реєстрації препарату на території України. Якщо говорити конкретно по лікарському засобу «Сабрил», він
Це лікарський засіб, який виготовляється компанія Sanofi. Ми, відповідно, звернулися до компанії Sanofi, щоб вони подали документи на реєстрацію. Тобто реєстрація можлива виключно після звернення компанії-виробника для реєстрації того чи іншого лікарського засобу. Так от, ми звернулися до компанії, переговорили з ними в режимі відеоконференції, щоб вони подали це досьє, і ми відразу в дуже стислі терміни зареєструємо ці лікарські засоби, щоб ми могли його закуповувати, завозити на територію України офіційно. Нагадаю, сумчанки, мами хворих на епілепсію дітей, створили спільноти у соцмережах, де допомагають одна одній знаходити ліки. Одна із них, Оксана Величко, зареєструвала електронну петицію на сайті президента, де просить зареєструвати в Україні закордонні протиепілептичні препарати. Серед них і Сабрил, адже зараз в умовах карантину вони не можуть придбати його і у перекупників. Також просять розглянути можливість придбання препаратів за кошти держбюджету. На сьогодні петиція набрала п'яту частину голосів із 25 тисяч потрібних для її розгляду. Думали, що не потріб, і забрали собі. Так пояснив причину своїх дій мешканець Шосницького району. Восени 2018 року з тимчасового майданчика для зберігання отрутохімікатів, який знаходиться на території району, не дорахувались 84 бочки. Минулої п'ятниці поліція відшукала та вилучила у людей частину зниклого майна. Ось це, що висипали, воно видно. Олексій показує місцину, куди висипали те, що було у ємкостях. Говорить, 15 спустошених бочок узяв собі. Ще десь тільки ж його товариш. Про те, що тут місце тимчасового зберігання отрутохімікатів, не знав. Думав звичайний смітник. Помив. І хранив там, що я хранив. Терсу. Ну, для підстілки свиней. Його товариш у бочках зберігав зерно для свійських тварин, розповів начальник відділу поліції. Співробітниками сектору превенції нашого відділу стала відома інформація, де зберігаються викрадені ємкості. За вказаними адресами в селах Шосницького району були проведені санкціоновані обшуки, під час яких були знайдені та вилучені майже всі бочки. Підозрюваним виявилось двоє жителів одного з сіл Шосницького району. Усього на зберіганні на цьому майданчику, за інформацією поліції, було 84 бочки. Відповідно до тих аналізів, які кілька разів робили з інститутом Медведя київським, в них знаходиться суміш небезпечних хімічних відходів з містом ґрунту і пестицидів. Зараз поліцейські шукають решту бочок, а чоловікам, в яких вилучили знайдене майно, яке їм не належить, загрожує до 5 років тюрми. Розлив гептилу на території Шостки стався навесні 2015 року на близько 5 кілометрах дороги. Рятувальники тоді понад тиждень ліквідовували наслідки цього. Зібрали понад 700 тонн ґрунту, забрудненого отрутохімікатами. Після їх мали вивезти та утилізувати. За договором, який уклали у грудні 2016 року між Шосткінською райдержадміністрацією та державним підприємством Міноборони. Втім, це не зробили, бо на отрутохімікати наклали арешт у рамках кримінальної справи за фактом розливу гептилу. Справа у суді, її слухає Конотопський міськрайонний суд. У розливі гептилу звинувачують одного з працівників товариства, яке виконувало замовлення місцевої військової частини про очищення резервуарів, де був гептил, з подальшою утилізацією промислових стоків. У Сумському художньому музеї відкрили виставку до Дня захисту дітей. В експозиції як картини живопису, так і дитячі іграшки минулого століття з дерева та глини. Частина представлених тут дерев'яних іграшок може рухатися. Серед всіх образів і сюжетів народної іграшки є такі окремо виділені. І це, звичайно, образи-символи. І я б тут назвала, по-перше, і ведмедика як образ, це і коник, це і баранчик. І всі вони позначали дуже, вкладалися в ці символи дуже багато змісту. І ось коник вважався помічником землероба, воїна, наприклад, той же ведмедик ототожнював силу, могутність. І півник – це асоціація як оленя, півника і коника. Взагалі перше значення, він як
то кажуть, був символом руху сонця. Їх називали небесний олень, небесний коник. І що хотілося сказати, що дитина, граючись ці іграшки, вона розумову свою засоб, ну, якби розвивалася, да, і познавала світ. В іншому залі тематичний живопис, графіка, декоративно-ужиткове мистецтво. Такі виставки, які зараз от ми намагаємося показати, це те, що зберігається у фондах, і дуже-дуже-дуже рідко десь ми можемо вивести і показати. Десь приблизно 50 предметів взагалі загальної кількості. А живопис, і скульптура, і графіка, і декоративно-ужиткове мистецтво – це середина, як друга половина ХХ століття. Здебільшого тут до кінця 80-х років. І художники представлені дуже великий такий спектр, як України, так, до речі, і Узбекистан, і Туркменістан є, і Росія. Виставку тут можна відвідати не більше 5 осіб одноразово, але в той же час, ну, тобто, можна прийти там групою, і на перший поверх частина пішла, частина на другий поверх. Працюватиме виставка з 8 до 17 години за адресою Покровська площа, 1. І цим завершую. Дивіться наші новини на сайті Суспільне медіа. На все добре.